З роками наше самопочуття тільки погіршується. То серце прихопить, то раптом підвищиться тиск. Контроль над власним здоров'ям в цей момент особливо необхідний. Слідкуйте за здоров'ям разом з Розпакуй ТВ. Електронний тонометр Safe Pro усього за 999 гривень. Ваш надійний і точний помічник для вимірювання пульсу та тиску. Тонометр Safe Pro – це сучасна модель з великим екраном, де відображаються чіткі символи – тиск, пульс, дата та час. Звуковий сигнал сповістить про початок і кінець вимірювання. А манжета універсального розміру підійде на руку будь-якої повноти. І при цьому ви самі можете виміряти тиск без сторонньої допомоги. Це так зручно. А ще Safe Pro запам'ятовує 120 останніх показань тиску та пульсу. При цьому фіксується дата та час процедури. Тепер слідкувати за своїми показниками стало набагато простіше. Подбайте про своє здоров'я та здоров'я своїх близьких вже зараз. Замовляйте тонометр Safe Pro усього за 999 гривень. Телефонуйте